А кой ли прийти? Не знаю. Я теж бачу глина. За гірка. Так казали, думали, і тебе взяти, так не схотів. А то її подруга теж в школі робить, а? Ні. А де вона робить? Знаєш? Такою гарною машиною заїжджала. Привезла мені хлібину і півкіла ковбаси. І конфетів. Так а ти їсти не хочеш нічого? А я ж як я свої діла. Даже кума казала, Гриша їв ті кокляти, а ти візьми хоч один попробуй. Там картопля і рис, і консерва, і два яйця. Так купила вчора утром, поїхала. Думаю, хай і дорога, чортій бере, все ж дороге, і м'ясо дороге, і сало хай буде. Як 2 кіла взяла риби, як ото собі там головки да хвостики подрізала, холодець варила. Це. Там ще 2 кусочки вдома оставила, це тобі. Лялісі даси. Клубника своя? Ні, то Соня дала мені. Так всякої, так я це більшу тобі вибрала, меншу сама поїла. Там іже ж і вина, бутилка Таня привезла, так ото розпечатали, так Серьоза ж ніяк не пив, ми з неї там по чарочці випили, а тут стоїть бутилка там. Вчора ж було батько день смерті, знаєш. Хіба не 11-го? 18-го. Як позавчора, це п'ятниця. Чисто ти нас 11? Ні, 18. То 12-го тітка Маруся вмерла, березня. Це тобі ті тапочки, що вдома вони краще, треба привезти сюди, а ці забрати додому. Микола зараз у відпустку будуть стройку починати робити. Стройку. Що робити? Хату обкладати, віранду пристраювати. От дороги ж там фундамент залили на віранду. Чим обкладати? Білим кирпичом. О. Вікна нові оставляти, от поробили, як субаришоки. Багато що з вікон там наробили. Щось такого не чув, щоб кирпичну хату обкладали кирпичом. Щоб тепліше було. Щоб красивіше було. А так треба ж білить. Ну, а так, щоб не білить. І сарай вже обиклали. І гараж даже обиклали. Грошей до чорта.
А ту Литовченкову хату їхні сусіди ж там купили. Приїжджали ж колись Катіну, там дивилися, хотіли Катіну, але Катя не продає. О, так вони в Литовченкових купили. Коли ж вона мені хвалиться, що чоловік умер її 2 роки. Коли 2 роки? Я кажу, Соні, чого ж ти не хвалилася? Дивіться. Чий чоловік? Ту її знайомої ж Соні. А вона купує хату. Коли на що живеться, купляйте. І строїться ж хоче. А хто, кажеш, буде строїтися? А в мене 2 сини, каже, ще є. Так. Буду строїтися, а я тут буду з онуками, тоді, каже, жити. Як построїть. Довго вона живе, вже на пенсії теж. Та поки построїться, так і вмирати пора. Тітка Жнінка вже перепитує, як хату переоформлять. Вчора до Тоньки ходила. Там ділов треба Ірини і метрики, і паспорт, і свідоцтво про народження. Так оце ж і тобі якось треба переоформлять. Так тобі ніколи ж. І книжку забрати ніколи. Там би 50 рублів отримав. Не чув, баба не вмерла ще. Не чув. Толька не бачиш ніколи. А зараз, хоч би ключі віддав, як мені б віддав ключі. Можна ж вірішні жарити, да, рісу зварити. На картоплі. На картоплі. Ну, так оце ж все зварене, де змішане і вийшла картопля. Так можна ж не змішувати. Ото ж туди улетіла, а тепер не вилетить ніяк.
Так води вчора не було гарячої. І ніколи нема. Ну, гроші ідіоти взяли. Вчора не пробував. На ту неділю не було. А вчора де був? Дома. Близько. Що там робити? Ну, робота в мене така. А ніде не йде тобі в стаж вона, так? Да? Іде. Іде? Треба Ларисі питати, бо тебе нічого не допитаюся. Повеси піде. Поставити холодильник на три ще. Можна там я зараз. Суп будеш їсти? Так. Так лето з'їв. А ти будеш? Так ото ж ти компот чішов у тарілку, кострю тебе. Випив би компот, а то скисне. Випив. Чай будеш? Ні. На компот. А то ж тобі буде. О, ти тепло. Сипнеться. О, ти. Так і теж треба їсти. А це ти в холодильник покладеш, як не їсти, бо... Тоді ж хотіла передати клубники, Соня дала місочку. Так вона ні в куди, ні в яку. Де ви взяли каваси, мені Соня дала. Ну, так стану, так їжте самі. Не правда. Так мені жінінка дає, Іра. А свою поділи? А я свою переорала, бо там орати ніяк було через ті клубники. Thank you.
Так а де горілку взяли? Хто? На хлопці. Ну, такі ж померли, так не скажете. А там один світичин теж пив, так вроді забирали в больницю, так живий остався. Так. Може той, а може той скаже, може й він і не знав. Як вони пили вже, його ми пригласили, так він мій не знав, де вони взяли. Ну, будуть ж питати, там казали на хуторі, на висилку. Переколотила вже міліція. Аби вони всіх переколотили, щоб не продавали, а то ж... Так, продають вже відкрито, нікого не бояться. Що це можна було наколоти, щоб помер? Кажуть, може карбід якийсь ложе, щоб краще грала, швидше виграла. Та вторичка, як п'яла його, якби вже десь дівся, щоб я б вже як-небудь загребла, да хоч би не мучив, то ж ніде не робить то. А видушуєш з неї ще й гроші, може, на горілку. Де ж брати гроші? О, тепер плаче, я ж тебе просила, я вчора заходила, його тільки привезли з больниці, я до Надьки їдеть ходила. У дворі стояв, так трошки людей було, так і я зайшла, подивилася. Сині трохи п'ятна були вже. А це до сьогодні, як полежить, так зовсім може сині бути. А ту дочку, сестру його, та в Донецькі замовці, так дзвонили, так я не можу ніяк виїхати оттуда, щось. Нема чим їхати. Так на сьогодні може там. Один раз у сутки щось іде оттуда. Так, дзвонила, щоб ждали, я сьогодні должна приїхати. Так оце ж сьогодні будуть ховати. А я ж вчора дзвонила, ти чув, що я казала, вчора помер. Чув, я тоді на виставці якраз був, знімав відеокамерою. А ти дзвониш. Перебила тобі. Так я одною рукою знімаю, а другою говорю тут. Іра, скільки, 2 неділі була? Там 2 неділі, так це 2 неділі ще дома. Це тиждень побула, де ще тиждень довжи на роботу. Казала, їсти там скільки хоче, багато їжі. Де тут є? І тут є їжа. Ну це ж вони той раз їздили, як вона не казала, тітка Ніна казала. Сашка каже, так обжирався. Вже ж воно ж заплачене, усе так їж стільки хоче. Так... Це ж той шведський стол, так? Їв, каже, їв, стільки влізе. Де, заплачено. Ну, їж стільки хочете. Така я думала, що лопне, може, від їжі. Бач, який Саша хазяйственний. 2 дачі вже купив у Києві. І теж і фарбовані, і дача, і фундамент там залитий, і тут купив фундамент. Да, тут не купив, тут же ж дали безплатно. А тепер хоче продати, да щось дорого хоче. Ніхто ж стільки не дає. Я ж туди ж заклав, скільки і фундамент залив, і піску привіз, і шлакоблоку привіз, і ніхто нічого не дає, бо малий участок. Так. Так щось додають, ну, воно ж багато просить. Та ніхто там і не хоче, воно ж тут узько, а туди ширше.
Аби сюди ширше, а то тут строїться, як немаш де машинами розвернутися, а ті полякались вовка да сюпа, щоб не строїв, так забори ж були погороди, щоб ніяку йому під'їхати було. Собирайся, так. Оце теж можна їсти. Можна ж її їсти. Це наше. Ну таке наше. Воно ж куплене. Щоб не пропало. Щоб не пропало, як Сашка. Добре. Так ти може там включиш, я трохи подивлюся. Що? Да на фотографії наче. Що з села? Чи тобі ніколи? А ти не бачила? Бачила. Володя щось пальця якогось у пелераму віддав, так лічить. Чи би цвана на правій руці казав. Сала нема у тебе, чи є? Є. Так не їсте? Чи не їси? Подорожало ж сало, м'ясо вже. Так у мене в банці було закрите, так я з банки вже відкрила, да їм. Дай хороше. Розписання, думала і взяти, я купила, забула собі розписання. А що тобі ще треба? Привезти, коли буду їхати. Та нічого. Ну, якби ти побачив Толіка, де забери в його ж ключі. Дядько Іваняк. Та ходить іще. Хто зна. Слабий, звісно.
po Kljever se sudi sprijezdaju tuž na tom častku na Saškenom Kljevu. Sijeli byli jačmin da Kljever, Lucerku pek sijeli, tako se da tretji od Lucerka roste, ko se teper. I oce drugi raz už skosili. Кролики там завиток, кролики держать на курі. Добре. Добре. Так воно ж не мите. Помитимо. Так нехай воно довше лежатиме. Воно вже і так у мене дні три лежить. Вчора Микола та Соня ходили до Василя Петрининого на іменини. Так увечері приходили п'яний.